Сьогодні минає рік, як почалось широкомасштабне вторгнення Росії на територію України, почалась велика і страшна війна. Це дійсно рік страждань, горя, біди, знищень. Але це рік мужності, гордості, єднання і рік, який ми віримо, принесе нам перемогу. Сьогодні серед нас перебувають герої, які на лінії фронту захищали Україну. Це насамперед наші військові, а також командир батальйону «Крим» Ісаакаєв. Дуже вам дякуємо за вашу посвяту. Пропоную оплесками подякувати нашим воїнам за їхню посвяту. Але сьогодні, в ці дні, ми відзначаємо не тільки річницю початку війни, але багато інших дат, які мають трагічну конотацію. Минуло 105 років з дати вбивства одного із лідерів кримських татар, які заснували Кримську демократичну республіку Чилебіджіхана. І це також трагічна дата, оскільки це коріння йде до більшовиків, які його вбили. Через два дні ми матимемо день спротиву в Криму. І з Криму якраз починалася війна, і вірю в те, що в Криму вона має закінчитися. Українці і кримські татари плече у плече воюють тепер за нашу незалежність і за нашу свободу. І що Крим, як батьківщину кримських татар, мають бути повернено кримським татарам. Вони мали можливість вільно розвиватися в рамках демократичної України. Ми перебуваємо на території дружньої нам Туреччини. В ці дні ця дружня країна переживає надзвичайно страшну трагедію, викликану страшним землетрусом. Дійсно, Туреччина багато допомагала світу, і зараз обов'язок світу допомагати Туреччині. Україна, незважаючи на війну, допомагає Туреччині і рятувальниками, і гуманітарною допомогою. І також працює тут і кримсько-татарська діаспора, і українська діаспора. Але трагедія, вона спільна. І я пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, хто загинув, захищаючи Україну, і пам'ять тих, хто постраждав від цього страшного землетрусу. Лютого 2022 року було не рік тому, а вчора. Цей рік, який просто випав з нашого життя, з наших планів на майбутнє. Але з іншого боку, це рік, який показав, наскільки український народ, наскільки українська нація єдина та сильна. І в Україні, і в Туреччині, і в інших куточках світу. Всі ми, українці, кримські татари, турки-месхетинці, єдналися для спільної перемоги і робили все, що в наших силах, щоб наблизити цю перемогу. Кожен на своєму місці, на фронті, в тилу. Всі робили все можливе для нашої перемоги. Знаю точно, що кожен українець, де б він не був, він буде продовжувати робити свій внесок в нашу загальну перемогу. До кінця, скільки б це не коштувало і скільки б часу не знадобилось, ми всі обов'язково побачимо і відсвяткуємо цю перемогу. Звичайно, не там був тим, пішкарем бачити заман, він буде дяміште, десь це дяміште. Минулого року, в цей же день, коли тільки розпочалася окупація, ми прийшли сюди. Büyüklerçim basın açıklamasını beraber yapalım demişti ve biz orada görüşlerimizi şu şekilde belirtmiştik. Çünkü herkes Rusya'nın Ukrayna'yı kısa zamanda işgal edeceğine inanıyordu. Biz de şunu söyledik, bu savaşı Ukrayna kazanacak. І тоді мені шановний посол запропонував зробити спільну прес-конференцію. І коли в Туреччині і в світі всі казали, що Україна здасться, Україна впаде за три дні, ми стверджували, що ні, Україна переможе. Dışarıda çok kalabalık bir basın grubu vardı ve ben gazetecilerim bu sözüme güldüklerine şahit oldum. На вулиці була дуже велика кількість ЗМІ. Я пам'ятаю, коли я це висловив, деякі журналісти навіть сміялися. Fakat biz bunu inanarak söyledik.
ve tabii ki tarih şuurumuzla söyledik, tarih anlayışımızla söyledik. Biz Ukrayna halkını da tanıyoruz, o toprakları da biliyoruz. Але, звичайно, ми це казали впевнено. Казали це впевнено, тому що ми знаємо історію, ми знаємо цю територію і ми знаємо український народ. Oranın insanları özgürlüğüne düşkün insanlar. Boyunduruğa kabul etmeyen insanlar. Şimdi bir söz vardır. Kırım'ın toprakları, Donbas'ın toprakları, Herson'un toprakları Rus askerlerinin postallarında çamur. Ama bizler için vatan toprağıdır. Ми були впевнені, і час це нам показав, і є такий вислів, що земля Донбасу, земля Криму – це лише, можна сказати, як грязюка під чоботами російських солдат. Це для них нічого не означає, а для нас це батьківщина. І ми знали, що український народ волелюбний, і він не може просто жити під окупацією і буде боротися. Ve Türkçe'de bir deyiş daha var, bir atasözü var. Toprak diyor, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Yoksa bir toprak parçası orası sadece. Ve bugün Ukrayna toprakları için ölen insanlar var. Ve ölmeye hazır olan insanlar var. O bakımdan orası Ukrayna'nın vatanıdır. Ve Ukrayna halkı bu savaşı kazanacaktır. Zaten şu anda dünya kamuoyunda, gönüllerde bu savaşı kazandı. Sadece bu savaşın ne kadar devam edeceği sorusu var. Allah'ın izniyle inşallah biz bu savaşı kazanacağız. Хочу продовжити ще одною турецькою приказкою, яка говорить, що будь-яка частинка землі стане батьківщиною лише тоді, коли будуть люди за неї гинути. І українці зараз гинуть за свою землю. І є дуже багато інших українців, які теж готові це зробити. І я вважаю, що і в думках світової спільноти, взагалі, Україна вже виграла цю війну. Тут лише питання часу, коли вона фізично, остаточно завершиться. Запрошую гостей для проведення спільної молитви шановного отця Харлампія і шановного Енвера Айдоана. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد آله وأصحابه أجمعين خدای господи очищи усіх загиблих за віру і захист нашої батьківщини України і усіх загиблих за під час землетрусів у Туреччині, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Царство Небесне. Дякую вам всім за таку солідарність і підтримку України. Бачите, що навіть наша спільна молитва була супроводжена яскравим сонцем. Вірю в те, що Господь нас любить і не дає нам тих випробувань, які ми не можемо пройти. Спільна молитва, вірю, буде почута нашим Господом, і Він допоможе нам перемогти цю страшну війну.